І сушилка в мене тут, і кухня в мене тут у ванні. Бо в кімнаті теж немає де поставити його. От і все, крутимося отак. У маленькій ванній кімнаті навпроти унітазу пані Тамара встановила електроплитку, імпровізовану робочу зону обладнала вимушено, бо кухня загального користування у їхньому гуртожитку тепер без газопостачання. Так готує вже понад місяць. Мало того, що це незручно, та ще й небезпечно, бо старі електромережі, каже жінка, можуть не витримати перенавантаження. Як закрили кухню, ми всі поставили печки. Ось зима настає, то й отоплення, я не думаю, що в нас таке час буде хороше. Будуть включати провода, як кажеться, щоб отопитися трошки і погорить усе. Газ, кажуть люди, відімкнули за ініціативою власника будівлі, приватної компанії, на балансі якої вже кілька років і знаходиться гуртожиток. Судовим рішенням його визнали багатоквартирним будинком і дали змогу мешканцям приватизувати свої квартири. У документах, запевняють люди, прописано, багатоповерхівка підключена до газової мережі. Ми купували дім газифікований. І відключати просто так газ, що кому-то так захотілося, це у багатоповерховому будинку, де більше 1000 мешканців, це якось не дуже людське. А от власник запевняє, будинок газифікований незаконно. Яким чином провели комунікації, не знає, бо немає технічної документації. Приміщення обстежила спеціальна комісія і виявила чимало порушень. Це по документації було як сушильні. Тобто слово «кухні» ніколи там ніде не використовувалося. Після того, що нам відповіли, які там недоліки є, скільки треба коштів туди вкладувати, в нас немає коштів на розрахунковому рахунку. Цій будівлі майже півстоліття. Газові мережі завжди обслуговував Дніпрогаз, кажуть мешканці. У нас є лічильник, який нам сказали, що у нас тут сушилка. Неправда. У нас є газові плити, у нас тут є плита з духовкою, у нас тут був світ, у нас тут був вода. Ми пользувалися, ми за все розраховувалися. Нам приходили платіжки, ми за все розраховувалися. Чому раптом комунікації відрізали у Дніпрогазі, людям не пояснюють, ігнорує компанія і журналістів. На наш запит немає відповіді вже 2 тижні. Загальні кухні, кажуть люди, знаходяться на балансі власника. Мешканці припускають, що приміщення просто хочуть продати. І ті, хто не приватизував свої кімнати, можуть залишитися без осель. Я тут нічого не значив. Він завтра скаже, що мене викинуть на вулицю і викинуть. Я не почуваю себе в безпеці. А от адвокати власників кажуть, своїми приміщеннями можуть розпоряджатися на власний розсуд, бо компанія за них справно сплачує податки. Та додає, на колишніх кухнях мешканці порушували правила безпеки та мали борги за газопостачання. Наразі це фактично жест доброї волі, що ці мешканці вони користувалися цими приміщеннями. Однак власник у нас за законом має право вільно користуватись своєю власністю. В даному випадку він позбавлений це робити, тому що на ньому фактично висить ризик за весь будинок. Водночас люди не планують зупинятися і готові до рішучих дій. Ми готові перекривати трасу і відстоювати свої права, тому що всі наші конституційні права грубо порушуються. Незалежні юристи дії власників будинку називають неправомірними та радять людям вирішувати конфлікт через суд. Балансоутримувач він не має права цього робити, оскільки у мешканців гуртожитку мають бути індивідуальні договори на постачання газу. І вони щомісяця оплачують по відповідним там нормам споживання або на підставі лічильників. І таким чином припинення газопостачання конкретним квартирам чи приміщенням в межах цього будинку воно суперечить чинному законодавству. Ба більше, якби будинок не мав належних технічних документів, Дніпрогаз не обслуговував би його мережі, запевняють фахівці. Софія Куценко, Олег Одринський, новини 11 каналу.